Кохання – це світле почуття, яке наповнює наші серця, огортає теплом душу та дає поштовх до романтичних вчинків. Від почуттів, які переповнюють, хочеться співати. Тож 14 лютого, у День закоханих, артисти районного будинку культури та аматори підготували для мешканців нашого селища чудовий ліричний концерт. Але не тільки два рази на рік. І то, ти чув, що хочуть 8 березня відмінити? Ой, ти знаєш, всі ми, хлопці, все правильно робимо. У нас, так би мовити, улічна романтика. Ось я справжній романтик. Ой, ти романтик, ходімо вже, там артистка зачекалася. А зараз залишається на нашій сцені неперевершена Аліна Коч! Нарисована длинная, предлинная.
А на нашій сцені неймовірна Анна Шархун. Хоче привітати улюбленець жіночої публіки Вадим Блоха. Ти не вірила в любов, інтернетом лукаєш знов. Була про здорове життя та забула про почуття. Ой, не спиш по ночах, бачу я по очах. Наталя, Наталі, давай махнемо на Балі. Красунь багато на землі, а ти найкраща Наталі. Давай, давай.
Давайте, зустрічайте Юлія Біла та Катерина Карабилова! Я без него устаю, кричал, что не прощу и не пущу на.
А зараз подарунок від чарівної тендітної Ольги Чорнобривець!
Ждем ресторанные пары, а время час. Танец один танцуют пары десятый раз. Останови золотую лампаду магнитофон. Больше меня не будить не надо, мне снится сон. На белом-белом покрывале января любимой девушки я имя написал. Не прогонял меня мороз, хочу побыть немного я на белом-белом покрывале января. Не прогонял меня мороз, хочу побыть немного я на белом-белом покрывале января. Утром прибежим, ложится пена на берега. Чудо любое могут сделать юга-юга. Доля сказочных наслаждений в жаре на зло. Снятся ебатские мне видения, но у них тепло. На белом-белом покрывале января любимой девушки я имя написал. Не прогоняй меня мороз, хочу побыть немного я на белом-белом покрывале января. Не прогоняй меня мороз, хочу побыть немного я на белом-белом покрывале января.
Тендітна та сама найкраща Юлія Біла! Ти не плати, учиться рада мати в житті. Всегда і всему говори, да, закрити рибачина. Ти не помню.
зараз на нашій сцені легендарний культовий гурт «Неформат». Я можу сам. Доброго вечора, я все-таки всі виходити не хотіла. Ну що, шановні, ми вас вітаємо зі святом, з Днем закоханим, бажаємо всього тільки самого найкращого. А зараз давайте згадаємо трішечки 90-х і зразу з вами потанцюємо і поспіваємо. Добре? Можна руки повторити за нами. Трішки гумору буде, так що веселіше! Тож давайте всі разом. Давай!
пісня, дозвольте нам її заспівати. Тож, будь ласка, Леонідович. Можна пританцювати, ті, хто там біля стіночки, танцюємо всі разом, дівчатка. Якщо збираєтесь кого-небудь полюбити, навчіться спочатку прощати, тому що дівчата так люблять обращатись. Про кохання сказано так багато, що важко вибрати найвлучніші слова. Кохання, якщо воно справжнє, може витримати любі перешкоди. Любов – це насамперед відповідальність, а потім уже насолода. Любов – це коли хочеш пережити з кимось всі чотири пори року. Коли хочеш бігти з кимось від весняної грози, під всипаний квітами бузок, а влітку збирати ягоди і купатись в річці, восени разом зварити варення і заклеювати вікна під холоду, взимку допомагати пережити нежить і довгі весори. Ага, дякую, дякую. Давайте поаплодуємо. Це вже нікому не цікаво. Знаєте, що зараз цікаво людям? Цікаво? Лотерея! Цікаво? Починаємо? Досить цієї пісні року, так? Пісня року, пісня року. Ну що, шановні, ми вас ще раз хочемо привітати з таким чарівним святом. І ми також сьогодні постаралися
Завдяки завідувачу сектору культури, молоді та спорту нам були організовані та придбані ось такі подаруночки. Дякую, Наталя Вікторівна, за сприяння нам. Тож, шановні, починаємо. То зараз почнемо. Значить, дивіться, ось такому файлику. Він запаяний. Ну, був колись. Так, Сашонь, допоможи. Так. Привсик висипаємо, нічого не залишилось. Ой. Так, переколачуємо. Для того, щоб нам зараз отримати... Можна музичку, щоб трішки веселіше було? Для того, щоб нам зараз обрати переможця, мені потрібен якийсь помічник, помічник. Помічник, хто хоче? Кітя, ти така манюсінька. Ні, біжи до бабуліка, я візьму когось постарше. Зайчики, біжимо. Помічники, я вас потім позову. Давайте мені когось постарше, давайте. Давайте, біжи. О, Макс, давай, привіт. Давай, знайомець, як тебе звати? Саша. Сашок, а я кажу Макс, то папа Макс, вибач. Тож, Сашунічка, як тобі свято, сподобалось? Да. Ти мамуню привітав? Ага. Що подарив? Печення і відкрив. Молодчина, давай поблагодуємо Сашунічки, який він розумничок. Ну що, сьогодні саме ось цими ручками будуть обиратися переможці нашої лотереї. Давайте поблагодуємо Сашунки. Тож, давай, Ірусь, виходь. І першим приз, який ми розіграємо, це ось такі чарівні такі шкатулочки, коробочки для всякої біжутерії. Ну, хто що придумає. Тож, розіграємо. І ці коробочки у нас отримує. Давай, не дивись, косуль. Вибирай номер. Не дивись. Один. Обирає, не показуй. Ти знаєш, що ти? Номер який? 47. Ні. Номер 47. Друзі, дивимося, номер 47. Ага, 47. Дивіться. Ні. Це занадто легко, підходьте. Показує номер. Так, правильно, 47 тут і 47 ось тут, так? Правильно? Ви ж не житово, ми теж не вже. Як вас звати? Іра. Іра, я теж Іра. Значить, Ірочка, вас сьогодні якось привітали зі святом? Так. Да. Що подарував? Цукерки. Цукерки, це завжди добре. Тож, Ірочка, тримайте свій подаруночок, це ваше. Тримайте, і там до нашої Олічки підходимо. Давайте поаплодуємо Ірочці. Так, ось ці ми білетики ложимо сюди. Так, Сашунічка, давайте, що ми там виграємо? Що у нас там? Ага, ось дивіться, ось такі кухонні ваги. Кому потрібні? Хто там на ПП чи ще на чомусь потрібно важити, щось? Добре, давай, Сашуні, обираємо. Один номер. Давай, скажеш? 64. 64! 64! 64! Іде на зелену дівчинку в зеленій курточці. Давай поаплодуємо! Я теж в шокі. Покажи. Так, правильно, це номер 64. Дивіться. Так, давайте знайомитися. Як вас звати? Наталія Іванівна. О, як все офіційно. Ірина Володимирівна. Тож, Наталія Іванівна. Тримайте свій подаруночок, а ми поаплодуємо. Так, наступний наш подарунок. Андрій, не спи, давай. Швидше. Ось дивіться, яка гарна скатертина. Скоро весна березня, треба застеляти стіл, запрошувати гостей. І саме ця скатертина вам знадобиться. Хочете дізнатися, хто її отримає? Я дуже хочу. Саш, ти хочеш знати? Давай, обирай номер. Давай. Так, і отримає номер. Саша каже, я сказала. Номер 110. О, прийдеш. Давайте знайомитись, покажіть номерочок. Так, туди покажіть людям. 110 – це вірно? Вірно. Забирайте до себе, щоб його не кидала. Вона ще потім прибирати. Як вас звати? Наталія. Наталія, дивіться, який подаруночок. Нас запросите? Ми вам концерт зробимо. Тож ваші оплески Наталії. Оплески бурхливіші. Давайте порадуємося один за одного. Так, наступний подарунок. Андрій. Дивіться, яка гарна. Боже, Ірочка, продемонструй. Дивіться, яка гарна шкатулка. Відкривай. А скільки в неї всього можна покласти? І знову ж до біжутерії. А може навіть ключі якісь привізти, так?
Цікаво вам, хто її отримає? Мені також цікаво. Давай, Сашунечка, я переколочую. Вибирай номерочок. Один, правильно? Так, номер? 86. Показуйте номер. Покажіть. 86. Як вас звати? Сергій. Сергій. Тримайте подарунок. Ні, я вас просто так відпишу. До речі, Сергій, вас сьогодні привітали якось зі святом? Так. Да. Що подарували? Валентинку, шоколадку. Нормально. Тож тримайте свій подарунок і тримайте свої білетики. Ваші оплески Сергію! Так, і ось наш наступний подарунок. Ви дивитеся, що тут? Іра, ну показуй. Дивіться, який гарний графин і стакани. Кому потрібен? Потрібен також до скатертини, так, пані Наталя? Пані Наталя, кажу, до скатертини потрібні ось такі стакани, так? Тож, Сашунечка, зараз вибираємо, хто в нас отримає цей набір. Не дивися, зайчик. Давай, який номер? 33. Номер 33. Номер 33. Така музичка, інтрига, інтрига. Номер 33. Рахуємо до трьох. Немає, переобираємо. Один, два, три. Нема номера 33. Сашунечка, давай ще достаємо. Або в бозі, хтось мовчить, так? Може комусь і треба такі стаканчики. Номер? 60. Ні, зайчик, це 1 і 6. Номер? 16. Номер 16. Давайте поаплодуємо. Підходь до мене, підходь. Показуй номерочок. А дівчинку, давай біжи. Давайте ще раз поаплодуємо. У вас номер 16? Який? Ні, це вас 91. Ні, дивіться, що це ж нас. Ми спеціально написали лотерея зверху. Поняв, нічого. Показуй номер 16. Показуй в зал. Номер 16. У нас, до речі, бачите, щоб не путалися. Зверху написано лотерея. Тобто уже ось так ми не повіримо, так? Як тебе звати? Я. Аня. Анічка. Ну що ти до кому подаруєш такий цей подарунок? Заберу. Собі забереш. Молодець, тримай. Ваші оплески Анічки. Так, наступний подарунок. Ага, і знову щось із посту. Вони такі гарні. Це для салату. Для чого хочеш, хто що придумає. Давайте, хто ж нас отримає цей чудовий подаруночок? Давай, Сашуні, витягуй номерок. Так. Номер. Знаєш? 24. Номер 24. Друзі, номер 24. Дивіться, у вас така дівчинка! Підходь сюди! Підходь, покажи! Покажи глядачам, що це саме номер 24! Давай знайомитися! Підходь сюди! Як тебе звати? Ангелін. Ангелінка, тебе таке гарне плаття, сукня. Ти спеціально готувала з нашого заходу? Так. Тобі сподобався захід? Так. Понятно. Тримай подарунок. І ваші оплески Ангелінки. На, тримай ось цей номерочок, а буде в тебе. Все, біжи. Так, наступний наш подаруночок. Ось дивіться, такі гарні такі чашечки, трішечки вони у нас переколотилися для двох, для романтика попить кофійку, а може й не тільки кофійку попить. Тож, Сашунечка, давай обираємо. Хто ж нас отримає цей подаруночок? Трішки. Давай. Знаєш? Саша каже, не знаю. Номер 148. Друзі, номер 148. Покажи бумажечку. Дивіться. 148. Як тебе звати? Вероніка. Вероніка. Бери подарок, біжи. Так, тримай свій білетик. Допоможіть з Вероніки. Допоможіть Вероніки. Зараз давайте поаплодуємо маленькій дівчинці. Наступний приз – ручний міксер. Можна ним збивати все, що хочеш. Не буду говорити. Можна збити все, що хочеш, друзі. Подивіться. Так, і хто ж нас отримає цей ручний міксер? Кому потрібен в господарстві? Едік, тобі? Ні? Понял.
Доставай. Давай. І наш ручний міксер отримує номер 36. 36! А то зараз, де ж найщасливчик з номером 36? Так, і в нас сюди дівчинка. Давайте поаплодуємо. Давай, показуй номер. Показуй глядачам. Це вірно, номер 36, як тебе звати? Юля. Юлечка, де ти будеш? Ти пригодиться в господарстві? Звісно. Звісно, ми знали, що таке завжди пригодиться. Тримай свій подаруночок. Зі святом. Ваші оплески. Так, наступний наш подарунок. Ось такий дуже гарний, вже бачу, чудовий набір знову наші салотники. І їх отримує у нас номер. Сашунчик, давай. Номер? 70. Номер? 70. 70. 70. Подивіться там ззаді в карманах, де ваші номерки? Може він у вас? Номер 70. Немає? А ви бачите, як нашому Олегу виннику Сашу Петрівському везе. Покажіть. Людям покажіть. Це вірно. Тримайте. Тримайте цей номерочок. Тримайте, Володимир. Так, а ми продовжуємо. Будь ласка, далі, Андрій. Давай. Подивіться, який гарний також набір. Знову для двох, для закоханих. Подивіться, які гарні тут блюдечка в формі сердечка. Давайте зараз ми дізнаємося, хто ж їх у нас отримає. Давай, Сашунчик, обирай. Так, і нас їх отримує номер, знаєш? Номер 107. Номер 107. Ще один легенький машина. Покажіть. Номер покажи, Віталій. Номер 107. Ваші оплески. Давайте знайомитися. Це ж я вас знаю, Олег. Я Ірина. Як вас звати? Віталій. Віталій. Тримай свій подарунок. А, ні, до речі, а з ким будеш пити цей чай чи кого? Вже розберемося. Понятно, тримай. Ваші оплески Віталію. Так, наступний подаруночок. Виходимо. Ось знову така гарна скатертина. Дивіться, яка гарна. Саме до святкового столу. І хто в нас її отримує? Давай, Сашунчик, обирай. Номер, не знаєш? Номер 117. Номер 117, ваші оплески! Показуйте. Да. Номер 117, все вірно, як вас звати? Наташа. Наталочка, тримайте цей подаруночок. Так, і вам цикерки ваші, і туди до Олічки, до нашої. Так, продовжуємо далі. Наступний подарунок. Давайте. Давайте. Зараз ми його розіграємо. Це, до речі, у нас останній вже, так, Андрій? Розіграємо вже майже всі. Давай. Хто ж нас отримає цей подаруночок? Давайте зараз ось так. Добре. Так, давай. І це номер отримує цей подарунок. Номер. А ти в школу ходиш? Так. А в який клас? Перевели. Я поняла. Так, і нас отримує номер. Мамо, сподобалося, як мама співає? Угу. Да, молодчина. Нам теж сподобалось. Дякуємо тату, що відпускаєте маму. І отримана цей подарунок номер 126. Номер 126. Давайте поаплодуємо. Покажіть туди. Номер 126, це вірно. Давайте знайомитися, як вас звати, Ланія. Як вам пісня року? Наша сьогодні супер. Це саме головне. Дякую вам. Тримайте свій подаруночок. Тримаємо. А тепер давайте ще поаплодуємо нашому Сашунічці, котрий так гарно обирав переможців. Правильно? Дякуємо тобі. Ну що, шановні друзі, ми вам вдячні за те, що ви залишаєтесь з нами, ви самий найкращий глядач.
Хочу, до речі, зазначити, що це була практична робота студентки третього курсу Олександрійського коледжу культури і мистецтв Ірини Фарафонової. Ваші оплески. Давайте оплески гучніші. Вона старалася як могла, а ми також їй допомагали. Хочу вам завдячити за те, що ви ходите до нас на наші заходи. І ми обов'язково, скоро, вже зустрінемося у нашому оновленому районному будинку культури. А зараз ми поки зустрічаємося тут. Тож дякую вам за увагу. Всього вам найкращого. Кохайте і будьте коханими. Дякуємо. Дякуємо вам, Ірина, за такий чудовий концерт. Розкажіть, будь ласка, як ви готувалися? Ну, ми взагалі готуємося завжди, десь за декілька тижнів, ми дзвонимо наших аматорів, готуємося, пишемо сценарій. Але на цього разу повезло, бо в нас прийшла до нас практикантка з Олександрійського коледжу культури і мистецтв. Тобто вона прийшла з своїми ідеями, де ми десь чомусь їй допомогли. І так написали сценарій, підготували. Завжди у нас підготовка наших сценаріїв і всяких репетицій проходить в дуже веселій атмосфері. Ну, взагалі, ми творчі люди, нас завжди весело, цікаво. Тобто так якось. До речі, хочу сказати, що сьогодні ми захід цей проводили в спортивному залі Петрівської дитячої музичної школи. Так як в районному будинку культури зараз проводять ремонтні роботи. Я сподіваюся, що на наступний якийсь там захід вже ми скоро зустрінемося в нашому оновленому районному будинку культури. Так що ось так. Дякуємо. Дякую.